Від Матея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі на границях Заволону і Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісаїя: «О земле Заволона та земле Нафталі, приморський шляху, країно за Йорданом поганська Галилеє, народ, який сидів у темноті, побачив велике світло, тим, що сиділи в країні і тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько». Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. В ім'я. Дорогі в Христі, що поєднує всі господські свята, свята, які ми святкуємо в пам'ять Ісуса Христа? Що поєднує глибоко свято Різдва Господнього, свято Його Богоявлення? Та тематика світла і темряви. Тематика надії в безнадії. В Різдві зоря веде, і небеса світять людині. В Йордані дух у вигляді голуба сходить, просвічує постать Ісуса, і лунає голос: «Це син мій улюблений, якого я вподобав». Сьогодні ми чуємо ті слова «Земле Заволона і Нафталі, поганська Галилею, країна за Йорданом. Народ, що в пітьмі ходить, побачив світло». Виповняються слова пророка Ісаї, які цитує сьогодні для нас євангелист Матей. Якщо ми прийдемо додому, візьміть книгу Старого Завіту, відкрийте книгу пророка Ісаї і перечитайте 7, 8 і 9 розділ. Це тематика Різдва переплетена. Те, що ми там співаємо з Великого повечер'я, «З нами Бог» і так далі, є вписана в ті три глави Ісаї. Що найважливіше в цьому всьому є? Що Бог проявляє ініціативу. Бог постійно шукає спосіб, щоби бути з людиною, щоб показати людині, що людина не байдужа для Бога. Тому він йде на різні способи, зрозумілі і незрозумілі для нас, щоб це засвідчити. Знаєте, відомий протестантський богослов 20 століття Карл Барт перефразував слова Картезія. Картезій сказав латинською: «Cogito ergo sum». Я мислю, я думаю, значить, я існую. Карл Барт сказав: «Cogitor ergo sum». Якщо про мене хтось думає, значить, я є, значить, я існую. Бог постійно показує нам, що ми існуємо, що ми живемо, бо Він про нас неустанно думає. Це глибокий зміст Євангелія. Євангеліє – це є дорогою Бога, який йде до людини. Бог, який постійно подорожує. Бог, який є з людиною. Еммануїл – з нами Бог. Ми можемо поринути в темноту, в рутину життя,
і забути, що ми існуємо. Тому що все те саме. Понеділок, п'ятниця, субота, неділя те саме. Часами, на жаль, ті свята так само стоїть такою рутиною, без усвідомлення. Ніби є та радість, ніби ми співаємо колядки, але ми забуваємося. Ми стаємо тою поганською Галилеєю, де приймається все. Є християнство, релігія, є добре таке відпочинок на Гаваях і так далі, і так далі. Затирається та лінія зрозуміння, що таке є святе, що таке є Боже і ким ми є. Але Бог не змучується нам то пригадувати. Якось так тендітно, ненагло Він промовляє. Знаєте, ще один психолог, Карл Густав Юнг, колись сказав, коли він купив будинок в Швейцарії, щоби на дверях його будинку написали таку фразу: «Vocatus atque non vocatus Deus aderit», що означає, чи ми прикликаємо, призиваємо, чи ні, Бог завжди є при нас, завжди при нас присутній. Отже, це є величезна тайна Божа, величезна тайна Божої любові, що Він завжди при нас, що Він хоче бути з нами, що Він постійно видумує щось нове лише для того, щоб показати: людину, ти не сама, людину, ти не приречена. І в тому величезна радість Різдва, в тому величезна радість Богоявлення, що в себе, що Бог не робив, як ми співаємо в кінці, на відпусті, після літургії, ми кажемо, що ради нашого спасіння поклався, народився в Вифлеємі, чи що ради нашого спасіння пішов на Йордан і хрестився від Івана. Ради нашого спасіння, заради нас. Амінь.